Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Ну що сьогодні, сусідам прицепили фрезу. Сьогодні у планах, значить, треба мені перефрезерувати клубнику. Ну, можна сказати, цільник. Декілька років там не пахалось, нічого не робилось. Так як клубнику там треба перепахати, а є фреза, я її просто перефрезую. І мені цікаво, і думаю, вам буде цікаво, як, ну, я ні разу не пробував, як це по цільнику, чи візьме вона взагалі ця фреза, чи ні. Такий жаркий на сьогодні день, але треба все одно попробувати, тому що, ну, декілька днів тому був дощ, поки земля сиренька і зовсім не засохла. Тому треба підігнати цю роботу і спробувати зафрезерувати. Так що, думаю, там, коли буду фрезерувати, і вам трішки сніму, покажу.
500, друзі, непогано виходить. Я вам сказав, тут я двічі пройшов, вже класно ця сторона. Ще тут пройду, і, в принципі, красота. Не знаю, чи на відео там видно, чи ні, але постараюсь вам зняти. І так, друзі, ну що я хочу сказати. Це не ціліна для цієї фрези, це так, не о чому. Легко, абсолютно легко перебиваю, не знаю, всю цю ділянку я зробив тут, ну скільки хвилин, 10-15. І з цієї сторони також тут почав, ну тут за теплицею ще воно сирувато, ще не просохло. Хай до вечірка підсохне, і я вечірком пройду тут ще невеличку ділянку. Так що, блін, фрезі лайк. Так як раніше я брав плуг, щоб перепахувати клубнику, то це набагато важче. Перепахаєш, потім треба його заволочити, чи граблями, чи боронками. Якщо невелика ділянка, то це вже проблемно, тут з адаптером кататися. Ну а так красота, проходиш, і воно ж коріння все перебиває з бур'янів. Так що, думаю, бур'янів буде менше. Такий коротенький відео вам зняв. І самому було цікаво, і вам, думаю, покажу. Звісно, тут намоталось бур'яна. І вам, думаю, покажу, як працює фреза, ну, по цільнику, можна сказати. Тут клубника вже, думаю, років 3, мабуть, не пересаджувалася, як не більше. Так що воно ось сонечко присвітиться, весь бур'янець пов'яне і пропаде. Так що якось так, друзі. Кому сподобалось таке відео, кому сподобалась фреза, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.